Тема захист зернових, порешті проблем, які вже частково були затронуті, це бур'яни і шкідники. Отже, два питання на порядку денному. Перше – це шкідники зернових культур, їхня шкода і необхідність і обґрунтування їх контролю. І друге – це бур'яни і контроль їх в осінній період на зернових культурах. Отже, щодо першого питання. Наскільки ми правильно оцінюємо шкоду від шкідників, в тому числі ґрунтових, з осені? От, до речі, дротяник. В кількості 1-2 штуки на квадратний метр може призвести до втрат нашого насіння, далі сходів, ну, біля там 100-200 тисяч штук на гектарі. Коротше кажучи, застосовуючи інсектицид в протруйнику, я вважаю, що це обов'язково на сьогоднішній день, ми можемо вже зекономити на нормі висіву насіння 20-30 кілограм на гектарі, щоб не кормити цих шкідників. Тобто, використовуючи Celest Max, Vibrance Integral, де є тіметоксам, який прекрасно контролює цього шкідника, можна зекономити насіння. І, до речі, готуємо ґрунт далі до ярих культур. Він же ж далі буде шкодити і на соняшнику, на кукурудзі, на решті культур. Тому я вважаю, що це обов'язково. Хлібний турун – це такий специфічний шкідник, більше всього поширений в степовій зоні. Лісостеп – це зона такого спорадичного його поширення. Звичайно, що дуже небезпечний, тому що може навіть за кількості невеликої, там 2-3 личинки на квадратний метр, повністю знищити посіви. Злакові мухи дуже коварні, тому що самі імаго, де живляться? Вони не живляться на озимих, вони живляться на квітках, ще якихось пізньоквітучих рослин, в лісосмугах, на луках і так далі. А головна шкода від їхніх личинок. У нас найбільш поширені пшенична муха, шведська, ячмінна і вівсяні мухи. Ну і в зоні лісостепу також трапляються і опоміза, і міроміза. І зараз вже спостерігав навіть лід зеленоочки. Всі ці види мух шкодять приблизно однаково. Їхня личинка потрапляє в рослину, вона всередині, а отже, під поверхнею ґрунту, там сама смакота, безпечно. Якщо вона вже там є, жоден інсектицид її вже там не достане. Тому ми можемо два варіанти розглядати. Або боротися на стадії появи сходів за допомогою протруйника, що більш зручно, так? Або намагатись зробити фоліарну обробку під час масового льоту мух. А коли вони прилетять? Якраз коли зазеленіють наші посіви посеред жовтих висохлих степів, це буде в жовтні місяці, і в цей час наші посіви масово заселяються шкідниками, зокрема, злаковими мухами. Гесенська муха, вона трошки відрізняється по характеру пошкодження, тому що не призводить до втрати продуктивного пагона. Вона собі там живиться за пазухою листа, але пагін не пошкоджує, лише пригнічує рослини. Ну, як порахувати шкоду від мухи? Значить, одна личинка – це мінус один колос на квадратний метр. Якщо одна личинка на квадратному метрі, втрати врожаю 10 кілограм на гектарі, так? Якщо 5, то це, відповідно, 50 кілограм і так далі. Для того, щоб полегшити моніторинг, можна розглядати такий спосіб, як водні пастки. Розставляємо стаканчики з водою в полі, там на відстані 50, 100, 200 і так далі метрів. В глибину поля моніторимо раз у 2-3 дні. Якщо є там 4-5 штучок в цій водній пастці злакових мух, їх, до речі, так легше визначити, значить, приймаємо рішення про внесення інсектицидів. Цикади і попелиці – це також ті шкідники, які одними із перших заселяють посіви в осінній період. Де зараз цикади, до речі? Зернові зібрали, де вони зараз? Хто знає? На кукурудзі, зараз на бур'яни полетять, на бромуси, пирі і так далі. А бур'яни в нас є
носієм вірусів, зокрема всі бромуси пирій і решта злакових бур'янів є носієм вірусу жовтої карликовості ячменю, а ним хворіють і не тільки ячмінь, а й решта культур, і пшениця в тому числі. Також мозаїка пшениці і так далі, і так далі. Ну, основних у нас два. Це вірус мозаїки пшениці і вірус жовтої карликовості. Тобто ці шкідники не своїм живленням шкоду більше наносять, а тим, що заражають рослини вірус. 10 хвилин від того, як комаха вкусила, до моменту зараження вже рослина стає зараженою. І, до речі, наші досліди показали, що саме восени відбувається зараження рослин вірусами. Оце всі види попелиць, які можуть бути. Ну і далі, як проявляється вірус, коли ми його побачимо? Побачимо навесні, ніби жовтіє, а ніби класні посіви були, і азоту дали, і все решта, а листки жовтіють. І тут є відмінність від азотного голодування, її дуже просто визначить. При азотному голодуванні листки жовтіють зазвичай нижні, і вони більш рівномірно жовтіють. Коли рослина вражена вірусом, то ці пожовтіння проявляються і на верхніх листках. А саме верхні, вони ж кожен наступний виходять здоровими. Ну так, должно бути. Якщо вони виходять жовтими, значить, ймовірно, рослина вражена вірусом. І, звичайно, на таких посівах ми бачимо колоски з невипаленим зерном. Чомусь почорнів він, ну, почорнів він від того, що він раніше висох, і там поселились пліснєві гриби. А причина головна – це вірус жовтої карликовості ячменю. І ну, таких колосків нараховували на посівах цього року до 30 штук. Ніби небагато. А 30 колосків на квадратний метр – це скільки тонн чи кілограм зерна з гектара? Це 300 кілограм зерна, недобір врожаю через віруси. Ну і тепер вгадайте, де зерно з здорової рослини, де зерно здорового чоловіка, здорового агронома. Звичайно, що щупле зерно, яке не вимолочується комбайном, і саме причина – це ураження рослин вірусами. Ну, а як боротися? Тобто ми можемо тільки говорити про попередження, попереджувальні заходи, контролювати переносників. Тому що якщо є вже вірус в рослині, її не вилікуєш. Ну і так, в цілому, загальні втрати, які ми можемо мати в осінній період. Ну, від хлібного туруна, звичайно, ви знаєте, що він може знищити повністю посіви. Злакові мухи, якщо кількості десь 40 штук на 100 помахів сачком, це втрати врожаю 50-70 кілограм зерна з гектара. Від вірусів, ми вже говорили, можна від 100 до 500 втрати мати на гектарі. Ну і злакові попелиці, за рахунок того, що ослаблюють рослини, ще можуть призвести далі до втрат врожаю до 200 кілограм зерна. Я потім розкажу, як боротися з ними. Вже Світлана більшу частину по цьому питанню визначила. Ми говоримо про те, що це дійсно необхідно в сучасній технології. Захист шкідників починається з осені. Наступне питання – це бур'яни в осінній період та осіннє застосування гербіцидів. Ви знаєте, за даними наших вчених і професора Веселовського ще, який довів 80-ті роки, один бур'ян однодольний на квадратний метр призводить до втрати біля 20 кілограм зерна з гектара пшениці і ячменю. Якщо це багаторічний, то втрати врожаю можуть бути втричі більші. Ну і це всі зимуючі бур'яни, ви їх добре знаєте, сходять з осені разом з пшеницею, з ячменем. І от якщо ми маємо 100 бур'янчиків на квадратний метр, в фазі сімедолі, там перші листочки по одному граму, вони важують там сира маса, десь виходить на гектарі ціла тонна біомаси. А 100 бур'янів – це всього-навсього 6 штучок на листок А4. Ну, ніби так і небагато. Отже, з цією тонною забирається вже 5 кілограм азоту, 2 фосфору, 8 калію. Ну, ви знаєте, да, що
тоні біомаси бур'янів ті ж самі вміст діючих речовин, як і в тоні перегною приблизно. Навесні маса бур'янів потроюється, вони ж ростуть. І ця маса, звичайно, вже з тони стає 3. Відповідно, втрати поживних речовин потроюються, і це вже еквівалентно десь 100 кілограм комплексних добрив. Ну, я ще не говорю про воду і так далі. Ну, таку картину ми знаємо вже з осені, можемо бачити на посівах після ріпаку, після ранніх попередників, коли у нас пшениця після ріпаку, гороху, після зернових культур. Всі ці зимуючі види, вони тут є. Можете навіть підказати, які тут бур'яни, дискурання, герань, сокирки, фіалка і так далі. Також ці бур'яни навесні переростуть і вже з ними боротися складніше. Деякі будуть зацвітати, і в нас немає часу, в нас немає погоди, наприклад, як цього року. Тому я пропоную розглянути питання осіннього застосування гербіцидів. Які є переваги, які є плюси-мінуси. Також після соняшнику може бути падалиця в осінній період до перших морозів досягати 4 листків і більше. Отже, переваги осіннього застосування. По-перше, ми уходимо від фітотоксичності. Застосовуючи гербіцид на ранніх етапах в осінній період, рослини раніше переживають цей стрес, і навесні ми не маємо негативного впливу на формування продуктивних органів. По-друге, ми знімаємо раніше шкоду від бур'янів, значить, більш раніше даємо переваги культурним рослинам. Ну і дуже багато є наукових даних по цьому питанню. На тому самому полі один той самий гербіцид, але внесений з осені, зберігає на 200-300 кг урожаю більше. І організаційна перевага, якщо ми частково посіви обробимо з осені, навесні у нас звільняється техніка для інших робіт в напружений період. І які ж гербіциди нам потрібні? Щоб добре працювали за низьких температур, тому що це осінь, ми можемо вносити у жовтні, в листопаді, навіть грудні ми в дослідах своїх вносили. Гербіцид не повинен мати негативного впливу на зимостійкість. А є дані досліджень кінця 80-х, що 2,4-D не бажано застосовувати в осінній період, тому що знижується морозостійкість аж на 50%. Щоб ці гербіциди забирали весь спектр бур'янів зимуючих, а серед них є дуже складно контрольовані, ви знаєте. Ну і гербіциди з ґрунтовою дією, вони матимуть перевагу, щоб ця ще дія на нові сходи бур'янів через ґрунт продовжилася ще й до весни. Ну і наше рішення, наша пропозиція. Саме цим всім вимогам відповідає бакова суміш Логран плюс Пік в бакових сумішах. Можна робити комбінації від 6 грам Лограну, 6 плюс 10, наприклад, 8 плюс 10, 10 грам Піку. По-перше, ці два гербіциди працюють від плюс 5, мають широкий спектр, другого доповнює препарат не, жодного не мають негативного впливу на перезимівлю. І ще й ґрунтова дія тимчасово буде стримувати проростання бур'янів ще й навесні. В наших дослідах, от які ми проводили в Херсоні, дивіться, падалиця вона зійшла, але ми повторно гербіцидами не обробляли. Ці посіви так і залишились. Обробка 7 грудня, зверніть увагу, ну, тоді була тепла зима відносно, але найкращі строки – це десь кінець жовтня до середини листопада можна проводити обробки гербіцидами. Посіви були чисті. Ми мали зовсім інакшу картину забур'янення, повністю чисте поле від зимуючих видів бур'янів. Збережений врожай при осінньому внесенні піку до 300 кг на гектар. Я не кажу, що це на всі посіви слід розглядати, але на яких посівах ми можемо обґрунтовано розглядати осіннє внесення? Де ранні посіви після ранніх попередників забур'янені,
І це в кожному господарстві, я думаю, десь процентів 10-15 таких посівів буде. Це дуже виходить корисно, чисті поля. І навесні, якщо там немає берізки, осотів, їх можна навіть не переробляти. Ми повторили цей дослід, дані ще обробляються в суміші з пік з лограном. І навесні не переробляли посіви повторно. Ну і щодо післядії, да, навесні отакі чисті поля, зовсім інакша картина. Щодо післядії, якщо ми з осені от зараз внесемо цю бакову суміш в жовтні, наступний рік у нас там будуть зернові, пшениця або ячмінь, в 2019 році ми можемо висівати будь-яку культуру безпечно, без післядії, тому що прийде той необхідний період, 18 місяців, це майже два сезони, ну, півтора сезона, і можна висівати будь-які культури без жодної небезпеки щодо післядії. Також хочу поділитися, ну далі у вас весна, і постане питання перед вибором гербіцидів на весняні обробки. Поділюся короткою інформацією щодо Prime Forte, результати сезону 2017. Використали її, за нашими підрахунками, на 130 тисячах гектарів зернових. Вона пережила всі ці складні погодні умови. Вносили з кінця березня на півдні до кінця квітня. Тобто і ті сніги, і морози, і до снігу вносили, і після. Всі клієнти, які використовували, надали гарні відгуки. По спектру дії все, що ми говорили, все, що обіцяли, підтверджено. Спектр дії найширочайший, можна сказати. І всі стадії лободи, зокрема, які, по яким інші гербіциди трошки слабкі, осоти, падалицю, все-все-все. На всі ці бур'яни прекрасно спрацювала Prime Forte. Грунтова дія була... Цікаві були моменти, дзвонили клієнти, кажуть, жодної ґрунтової дії немає. Внесли Prime Forte, два тижні пройшло, падалиця зійшла. Ось це з півдня Одеської області. А я вам скажу, хоч ми теж тоді напряглися трошки, з цим продуктом потрібно терпіння. І ця ґрунтова дія, вона не одразу проявляється. Як тільки появляється перша пара листочків падалиці соняшнику, витягуються і далі засихають. Тобто посіви не потрібно переробляти повторно. Другу, третю хвилю тримає прекрасно. Внесення в іншому регіоні, бачите, 25 квітня. Також ґрунтова дія підтверджена. Ну і були цікаві досліди. Як бачите, після збирання врожаю поле частіше після Prime Forte, ніж після гербіцидів без ґрунтової дії. Тому вважаю, що цей продукт цікавий. Його можна вносити в сумішах безпечно з нашими фунгіцидами. Можна змішувати з Амістара Екстра, Тіл Турбо, з Тілтом, з Модусом. У нас були холдинги в Одеській області, використовували на 1000 гектарів суміш Prime Forte, Амістар Екстра, Модус, Енджіо. Прекрасні результати. Клієнти задоволені. І ми позиціонуємо, звичайно, ви знаєте, на посіви після соняшнику. Саме місце Prime Forte цього гербіцида там. Рішаються всі проблеми з падалицею і так далі. І якщо в нас посіви забур'янені зимуючими бур'янами, проблема з вибором гербіциду навесні. Продукт Дербі залишається найкращим по переросших бур'янах. Для підсилення дії проти деяких бур'янів, наприклад, лободи, ми рекомендуємо додати прилипачі або сульфат амонію до бакової суміші. Ну і на завершення готові рішення для різних польових ситуацій. Звичайно, коли ми сіємо рано або в оптимальні строки, це обов'язковий протруйник з інсектицидом. Celest Max, Vibrance Integral, для того, щоб мати комплексний захист проти хвороб і шкідників на ранніх етапах. На таких посівах варто розглядати гербіцидний захист в осінній період, ну там, де це потрібно, да, звичайно, де є бур'яни, яка буде осінь, у нас ми ще не знаємо. І
На перерослих посівах, зокрема на посівах ячменю, тілт або тілт-турбо, також можна розглядати в осінній період для захисту. До речі, в тому ж самому дослідженні, що я казав вам про 2,4D з осені, був тілт, ще, він же ж тоді був, в 89-му році, покращив перезимівлю на 80%, що дуже цікаві дані получились. Якщо ми хочемо трошки зекономити і використати протруйник без інсектициду, нам варто розглядати захист проти злакових мух, цикад, попелиць за допомогою інсектициду каратезеон. Це можуть бути суцільні обробки або крайові, в залежності від того, як шкідники засіляють посіви. Ну і коли ми не зробили знову протруювання інсектицидом і раптом з'явилась хлібна жужелиця, хлібний турун, то у нас два є рішення – NGO і NORELD. Ви знаєте, NORELD – це класика. Чим цікавий NGO? NGO має реєстрацію протихлібного туруна, і він більш ефективний в складних погодних умовах протихлібного туруна, ніж інші, і в тому числі фосфорорганічні інсектициди. Результати досліду. Ну, дослід покаже, знайшли поле в Херсоні, трошки його прорідило. Внесли, дивіться, 3 грудня, температура плюс 3. Енджіо спрацював на 100%, збережений врожай тонна 700. І чим цікавіше енджіо, ви знаєте, тим і так сам системна діюча речовина. А як живиться хлібний турун? Затягує листочок в норку і там собі його шкребе. Так от, тим і так сам саме потрапляє у верхівку листка, і саме ця токсична вже частина рослини потрапляє до шкідника, і тому NGO більш ефективний проти хлібного туруна за рахунок саме цієї системної дії. Прекрасно спрацював. Ми вже 3 роки досліди проводимо і рекомендуємо використовувати. Мінімальна норма 0,25 літра на гектар на туруна. Абсолютно ефективна, і ви будете задоволені. Отже, підведемо підсумок. Є сенс розглядати осінній захист проти бур'янів. Логран з піком вирішує цю проблему. Проблему з шкідниками краще всього рішити за допомогою протруйників. Celeste Max, Vibrance Integral. Або додаткове оприскування, якщо у нас екстра випадки протихлібного туруна NGO, проти решти шкідників достатньо в період масового льоту каратезеон. Я вам дякую за увагу. Бажаю, щоб восени добре склались умови, і ви мали прекрасні посіви і гарний настрій. Дякую.